На окружній дорозі в районі Дергачівської розв'язки четвірка вилетіла на зустрічну смугу та протаранила автовежу. Водій останньої навіть не встиг зрозуміти, що сталося, коли його важка автівка перевернулася на бік. Не знаю, може уснув на четвірці, тому що він різко на мене пішов і в бочину мене ударив. При падінні водій автовежі розбив голову, але шпиталізація йому не знадобилася. Вишка їхала, от вона буксувала сварочний ряд. И для выполнения работ по ремонту вот этого ограждения. Он ехал потихоньку, а тот шел навстречу. Он пошел оттуда и сразу, ну, влево, вот сюда, ехал прямо и пошел влево. А чего пошел влево? Тем более уже на подъем шел, видите, он же шел оттуда на подъем. А скорость была, видно, приличная, потому что на малой скорости опрокинуть такую железяку нет. Водій четвірки загинув миттєво, кажуть представники ДАІ. Удар був настільки сильним, що ВАЗ розплющило та розгорнуло. Автомобіль ВАЗ 2104 під керуванням водія 49-го року народження по невідомих причинах виїхав на зустрічну смугу, де скоїв зіткнення з рухаючимся в зустрічному напрямку автомобілем ГАЗ-3307 під керуванням водія 64-го року народження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій автомобіля ВАЗ-2104 від отриманих травм загинув на місці події. Чому ВАЗ виїхав на зустрічну смугу та навіть не загальмував, намагаються з'ясувати правоохоронці. Юрій Котляр, Володимир Борох, агентство телевидения «Новости».